Сильвестр Сталлоне відкрив пам'ятну дошку біля пам'ятника його кіногероя Рокі Бальбоа. Бронзова статуя заввишки понад 2,5 метри встановлена на сходах Музею мистецтв Філадельфії. Її Сталлоне замовив ще у 1982 році на честь виходу першого фільму про Рокі. Саме у Філадельфії відбуваються дії стрічки. Нині пам'ятник популярний у містян і туристів. Тепер тут з'явилася і пам'ятна дошка, де написане ім'я Рокі Бальбоа і цитата: «Неважливо, як сильно ти б'єш, важливо, як ти тримаєш удар».